Марковій, скажи, Галуш, також щось я надав через секретаря копію договору і завіру довженчину. Що? По кримінальному провадженню чи по скарзі? Ну і в тому числі по кримінальному провадженню, якщо матеріали слідчі не надасть, не надасть матеріали. Я просто, я не тільки мені їх надав, я їх не маю. Ну я надаю вам ще, щоб ми не тратили час для того, щоб були повноваження відповідні в мене. Так, 18 березня 1934 року я самозайнятий судового адвоката, представляю інтереси, скажімо, цей Маркової Олени Анатоліївни на підставі другого дня правової допомоги. До чого прошу суд долучити до матеріалів розгляду договору? Остатні 17-го року, вона яка чинність до якого? До моменту складення акту установлення відомості. Тобто наразі ви підтверджуєте, що ми не можемо представити? Так. А яке саме кримінальне провадження, або щось номер яке? До 2077, далі жмінюз, 1436. Можете оглянути. Знайомий, прошу, прошу. Знайомий. Немає, немає, що знає. Добре. Так. Слідчий у нас з'явився? Слідчий у нас з'явився. Тут про учасників судового засідання, що розвитку значних справ за відсутність у слідчі. Я думаю, що мені вона не потрібна, вона не працює, тому її тут немає. Будемо розв'язувати. Вона не бажає, тому що. Я перебираю, що вам буде на нас особисто. Скарги просить особа, яка подала скаргу, визнати бездіяльність слідчого Дмитрія Івановича та негайно визнати заявлені клопотання. Зобов'язати слідчого негайно визнати всі заявлені клопотання та надати відповідь з повноваженням начальника КПК України. Так, ви зазначаєте, що були заявлені клопотання, щодо яких не було роботи, що постанови слідчі не виносили. Взагалі, взагалі. Скажіть, будь ласка, ви їх перераховуєте ці клопотання, чи ви їх просто надаєте і... Ні, я надала вам клопотання, в якому перераховуємо... Скарзі. Згідно клопотання, прописали, клопотання додали. Я розумію, скарзі, я не бачу, що ви клопотання, які
Проінформував мене зараз про питання, які стосують недавнє постанови, принесли ЄРДР. Я постанови витягу, скоріше всього. Витягу з ЄРДР, так? Ви думаєте, що заява несе свідчення? Ні, постанова по відповіді по питанню. Вони ж можуть постанову. Ні, я розумію. Витяг з ЄРДР, я питаю, до цих пів вам не надо? Ні, витяг вже давним-давно є. Кримінальна справа розглядається, але ж ніяких слідчих дій не проводить. Давайте по тим пунктам, які ще не виконані, які виконані. Бо я ще матеріали справи не дивився. Давайте не щодо скарги спочатку, а потім досліджувати матеріали. Є ці обставини? Висловлені чи ні? Ваша честь, у питанні там я вказала, що слідча повинна надати мені прохід слідчих дій. Це перше було. Друге, я їй повідомила, яких осіб треба допитати щодо цього злочину. Перерахувала цих всіх осіб. Скажіть, будь ласка, те, що ви зазначаєте зараз, так. Це було висловлено клопотанням? Так. Від якого числа? Від 21-го. 21.05. Воно у вас додано до матеріалів справи. Я його додала. Потім я витребувала у слідчий надати мені копію диску по огляду приміщення Коломойцевська 3, яка є в матеріалах справи. Ми з нею оглядали цей диск. Я потребувала лише його копію мені видати. І перерахувала осіб, яких вона повинна допитати. Ви тут пишете про ведення так, що ви заглядали перший так. Витяг з ЄРДР вам було вже вручено, так? Ні, я зараз витяг з ЄРДР, її клопотання указує про другу заяву про злочин. Мені відділку повідомили, що справа внесена в ЄРДР. В цій справі я потерпіла вже Котлова 1436, це одне і те ж діло, тільки злочин дублірується, розумієте? Один і той же злочин зараз другі особи продовжують викрадати. Чекайте, це я справа, це програма цього провадження чи інше? Ні, ні, це друге провадження, відкрите, де я теж потерпіла, але ж мені Дмитренко не повідомила, що внесено в ЄРДР. Чи є я там потерпіла, чи ні. Я доклала там заяву про злочин цю. До речі, заяву про злочин, тут ось особа сидить, яка подавала непосередньо по цьому злочину, який стався, бо ми були в Києві в той момент. Ви розумієте, що ви кажете, що це стосується не цієї справи, не цього провадження. Мені зараз необхідно, ми розглядаємо скаргу, ми ж одного провадження, не декілька. Давайте ми розглянемо межах того провадження, яке нам надали. Це провадження... Добре, в межах цього провадження всі претензії теж вони тут є. Дивіться, в мене є, в мене розпочинається провадження від клопотання, від потерпілої від 21.05.18 року, так? Я бачу, що тут свідчий Гафаров чомусь. Я не знаю, откуда взявся Гафаров, він мені надав відповідь, що взагалі кримінальні справи позакриті. Ну, слухайте. Ці справи вела Дмитренко. Откуда взявся Гафаров, у мене немає ні постанови, що він перепризначений. Слухайте, ну тут просто циганський табір якийсь, як оце їх послухати, ваша честь, тут без неї не розібратися. Тому в кулуарних тут з нею зустрічах не можна ці справи вирішувати. Тут я не розумію, як можна від неї взяти матеріали. Ви мене не почули? Я питаю, я підніміться, будь ласка, у вас претензії до мене, а від кого мені брати матеріал? Від канцелярії, ваша честь. Таким образом, як я це роблю. Або в залі суду, або в канцелярії. Якщо ви вважаєте, що суддя попереджений, я вам повторюю, якщо ви вважаєте, так. Ви можете заявити мені відповідь. Ні, я не буду вам робити відповідь, я сама вирішую це питання. То, шановна, будь ласка, супер, будь ласка, давайте будемо поважні, так? І не робити мені таких зауважень. Ну, давайте попробуємо.
Не попробуйте, я просто вопрос. Ну, если вопрос. Так. Тобто ви вважаєте, що все-таки необхідно, щоб слідчі нам роз'яснили цю ситуацію? Ні, раз ми розпочали без неї, я вважаю, що ви повинні її бездіяльність зараз побачити. Бажаю, мені тоді поясніть. Ваш честь, дозвольте, будь ласка, власне. Ваш честь, для того, щоб ми об'єктивно розглянули скаргу про бездіяльність слідчі, тобто наразі я розумію, так, слідча надала матеріали виключно відносно того, лише кримінального провадження, там, де мож, десь щось можливо було зроблено. В скарзі скаржниця вказує декілька кримінальних проваджень. Наразі вони матеріали ці не надали. І для того, щоб з'ясувати підстави самої скарги, тобто об'єктивно, я розумію, так, необхідно витребувати всі кримінальні провадження, які вказані в самій скарзі. Для того, щоб об'єктивно зрозуміти, чи підтверджуються обставини скаржниці, або не підтверджуються, навпаки, спростовуються тими документами. Подивіться, що там. О, Гафар, Дмитренко, я не можу зрозуміти, що Дмитренко. Справа в тому, що слідчі тільки надала матеріали по одному кримінальному провадженню. А при чому тут Гафар? Біжіть, ви, подаючи скаргу, вказали всі кримінальні провадження, які стосуються бездіяльності слідчих. Для того, щоб з'ясувати, дійсно, чи там є бездіяльність, чи немає бездіяльності, ну, нам не вистачить лише цих матеріалів, які надала слідча відносно того кримінального провадження. Тоді необхідно витребувати, ваш чесно, на мою думку, всі кримінальні провадження, стосовно, які, ну, і стосовно тих, які вказані в самій скарзі. Оскільки там... Я підтримую свого представника, але що мені хочеться попросити у вас буквально 10-15 хвилин, для того, щоб ми могли зараз ознайомитися. Тому що у вас Гафаро, ну, для мене це новий. Давайте, вам 15 хвилин на те, щоб дозволити матеріалом, якщо можете, навіть закладочки зробити, іначе, щоб я зверував. Добре. Тобто, матеріал, чесно кажучи, не зрозуміло, що тут вже 15 хвилин. Дякую, що це. Микола, а потім буде вам, що справа не розглядається? Але такі слідчі, які ви. Точно такі. Одне мели, потім друге. Потім накладає один на одне. Дивіться, хто це? Хто мені відповідає? Та в мене немає постанов цього слідчого. Взагалі. Це не має цього. Джафаро, що не так? Джафаро, це не той цього. Скандальний має очути, геть поранений. Ну так це вже давно. Сказав, що завчасно це є, а завчасно клопотання. Тобі лапшу правду передачу. Є справа, от все, що ти хочеш, одне не вийде. Твоє право заявити свідка, його обов'язок, допитати свідка, яка прийшла, потім автомат може, що хоче. Є таке право. Ти не заявляєш, ти скажи мене допитати свідком, потім будемо далі розмати. Я подам показання бездіяльності. Мене допрашували, як по цій справі. Я покажу, в чому бездіяльність. А ти хочеш сказати, що там не треба. Заяви мене свідком. Та то хочеш заявити. Заяви мене свідком. Не треба це казати, не торкати мене. Давайте допитаємо, поки він є. Другий раз його, ми його не піймаємо. Так? Я директор тобі. Я не просто це. Я давав показання слідчі. Я можу це всю бездіяльність. Протокол зробити. Ні, якщо ти мене питаєш, сьогодні ти проїграєш цю справу і ділиш. Я допитаю. Ну ти розказуєш, друге, чого ти не настоїш? Прошу допитати його свідка, а потім ми будемо далі відсюди. Твій обов'язок докази надати. Його обов'язок задовольнити твої або відмовити, якщо я не свідок. Ну, є справа. Суд почався, свідків, які з'явилися, допитати. Потім можна відкладати. Ну є закон в кримінальній справі, що свідків, які з'явили, допитати з самого начальника. Я вам вона зараз буде хитрити. Слідчий предоставляє тільки ізбраний матеріал, який устраивает його. А вся бездіяльність, яка підтверджується з цими матеріалами, які предоставлені, вона не предоставляє. Ні, ти що ти? Вона не предоставляє ні. Я кажу, Микола, я не можу, я мог би подати, допустим, заяву про злочин на свої права. Я директор того, що я можу. Де Гафаро, що є, це видиш? Де Гафаро? На що ти про це покажеш?
Ну то питання, я ж не питаю, ти програєш, я більше не знаю, я дивлюся. Того, що ти оце ведеш собі на лапшу. Він каже, вона робить що. Ти кажеш, в носа є де, яке вона несла? Я тобі ще раз кажу, в носа є де казати, хто підозрює. Казати, хто не вчили. Хто підозрює. Внесла вас, покажи мені. Вона внесла, потерпіло отримання. Ну, так вона не внесла нічого. Це не Попов, це з Ізраїльці, потерпілого немає. Немає потерпілого. Ну, так як це немає потерпілого? От так, чекайте. Я не є де, я чекав. Тут дух, тут зупові. Це відомості, є де. Вона могла... Це присвоєння номер, це не відомості. Відомості там перераховано. Все, вона не внесла. І ти вказуєш. Єдиному витягу є по раз, два, три, чотири, п'ять, шість, нулів шість. Там в єдиному витягу є лише потерпілий. По всіх так, фабули не відповідають. Не відповідають. Кваліфікація знання не відповідає жодна. Особа, який... Вони хитрюють, які пам'ятки дають. Слідчі приїжджають, дають нашу пам'ятку. А мені все не дозволяє. Просто він тобі вже дай йому пам'ятку, хоче пам'ятку на пам'ятку. У мене на печатку плюс матеріал, як ти бачиш, коли той прокурор ставив матеріал, вибачила. Це її вже вона заходить, буває її, що вона дає. Ну, треба бумажку, вже потерпіла. Потім вже інше вичерпуєш, вона виконує. На мені так було. Вона сидить, там написано, погрожував прокурор. Зараз мені ще не знає. Вона каже, що вбиває мене там, де невідомі особи, мене вбивають. І намагається змінити до нижчу дату. Ось йому. Я говорю, так що ви не можете. І потім мені розказують, у нас молодь такі всі загружені, у кожного 400 драм, понімаєш, везі все. Тому що ми говоримо, немає результату вашого. Так, 10 років ви тягнули справи, дуже прості. Може, у вас ігнорували, але ви ігнорували, я можу участвувати точно так же, але мене треба... Я вже казав, я не знаю, хто там по участковим дзержинцям. Я говорю, ти возьмеш, сколько ти давно уже? Оцей срок з моменту, коли ти з'явився. І такий же самий срок, боже мій, появлений. І проаналізируй, які-то улучшення пішли, хорошо. Если не, значит, ты не на своем месте. Меняй работу. Вы меня не указываете, я не указываю. Я почему-то, значит, цель ваша. И ты вначале сказал, что это вам отчасти. Кофе, они все делают. Либо как выручают, значит, не пишут, не понимают. Ну, что сам. Ну, ты овцы, понимаешь? Им сказали, вот, фу. И они вот так погнали. Потому что есть командир. Давай, не командир, который за тебя отвечает. Да, да. Так даже командир не отвечает, ты понимаешь, если ты накосячил, то за тебя вообще поставленный должен нести ответственность, понимаешь? Ну они же не это самое. Потому что, знаешь, я говорю, из каждой установки, из каждого здания должно идти доляк, а все, и засрать, как ты понимаешь. Чтобы принесли взнос, все, маму, родители, ваш плохой ребенок, что надо сделать? Ну, надо книжечку принести, или там тетрадочку принесли. О, начал исправляться. Ну, вот да, я смотрю, у него завтра уже ловит каждое мое слово. Понимаешь? Ну, я понимаю. Толчу там, толчу там. На день детей. 7 червня. 7 червня. Це неділю назад Колчуданцева допитали, так? Рудин ще раз запитали, чи це просто повтор? Так це одне і те саме. Они просто кучу наладят от того, просто мусором закидывают, чтобы был какой-то объем. Все. Так она сделала выборочно материал. Ну, мы знаем, она так все включает. То, что она вручала одного и того же. Куча паспортов, куча всего, всего, всего. Чтобы все. Чтобы потом еще была справа. Бо у нас не дай новый. Вот сейчас все делают там принести. И они быстро
бачу. І ось скажи, пожалуйста, отак от місяць вони там ходять, торгуються. Ну бабки їм йдуть неймовірно, розумієш, на це саме. Так а де результат цієї роботи? Результат, якщо буде результат. Ну там от на заводі ти обов'язан там. Якщо у них буде результат роботи, у них буде скільки бабла, скільки нічого. Повністю за не буде результату зарплати. Їхній результат зарплати зависить. А от цей бюджет поповнюється за счет повищення тарифів, розумієш, от ці от Казаморів там кормить. Так це для них ще так, от, на сигареті сугубо от ця зарплата. А так вони вирішують, безусловно. Три рази, в один і той же день. Он визнав, вирішав. Для них і для начальника, що вони заносять. Все. Значить, тягнув. Тут хто не заносить, значить йому допомагають вже. Давайте притягнемо, тут може видихнути. 9.45, в один тут же день і в два. А, тюю. Я думав, тут туди сидіть. Потому что я знаю, что из-за чего вот тут пришел вот тот администратор, встал тут и сидит. Вот я раз подали забрал, потом поставил камеру на него. Ну и в окно же надо уже, потом раз и нема его. Коля, я взял. Опухший рейтинг силы людей. Та ти переглядував куди, дверями. А це комар калма. Подержати? Посмотрите. Для Немченка. Ой, слышиш. Опухший. На, я же испортил. А, що його побили, да? Опухший рейтинг силы людей, комментарий. Ні, це не смішно. Провайдер, де ж провайдер культура для таких людей? Плохо бить, да? А? Плохо бить? Ні, при чому? Нельзя так делать. Ай, блин, артист. Та нічого страшного. Переживай, Немченко, все знало. Ні, то понятно, все равно. Ти йому вже двері подряпував. Ну, так получило. Смешного мало. Все понятно. Я сейчас, то, что я на улице увозил, он обязательно с ним не дал. Только следовать на него. Выбросил то, что делал сразу. А все остальные хорошо. А?
А що ГРП, які функції? Як отоплення чи... Ні, газопостача, учет газу, все як положено. Ні, я понял, а газ на це і для цих печек, мабуть, що випічка, так? Ну, а як? І як отоплення? Ну, ні, ну, все, так, функціонально. Вентиляція, кондиціонування. Все, я понял. То есть там полный цикл, все. Своїми силами тут Дніпрорія вивезло та перевезло дане майно. Нормально. У мене там є. Такі признали, що дане майно перевезло на другого місця. Посмотрите, как это будет стоить. Да, не видно, 500-600. Ооо! Какой плотный надо? Эй, посмотри вот это. А, это Руденко. Все. Эй, это его показ. А, это Руденко? Ти ж не вам все хочу. Я не можу вам згадати. От ви впроваджуєте. Чого? У мене питання по чотирьом впровадженням було дослідження. До самих свідчень. Так, він по скарзі. По скарзі. Так, причому слідча і судове впровадження. Слідча і досудове впровадження. Ти ж говориш, я не пам'ятаю про що мова. Почитай, пожалуйста, моє клопотання, ти бачиш? До слідчення? Да. Це клопотання до слідчого. Я кажу про те, що ти кажеш в судовому засіданні. Так. Я ж ще молоденький. Що даже місце не читаю. А суддя так вообще не читаю, чи потеряв. Слушай, ну один і той же допит. Нельзя ж так не здіватися над людьми. Я понимаю про слово «папа» і «герба». А це преподаватель. Так. А тут перед вами людина, яка викладає право. Не знаю, что он так и сделал, как он делает. Тем более. Еще одно. Когда судьи какое-то недовольство выражают, оно выражается в форме заперечення на дії судді. Сказати, ваші чіпці, я вам не буду не дати, але у мене заперечення щодо ваших дій. Ви не можете брати матеріали справи з рук слідчого. Слідча має прийти і на загальних підставах, як сторона до процесу, здати ці матеріали в канцелярію. І канцелярія має знати, що не дати. Все. Тому прошу занести в журнал судового засідання і прийняти себе рішення. Дивіться, полягати на відповідальне зберігання за обмеженням право розпорядження матеріалами, це вона докладує грення рішення, що типа це майно, яке зараз перемінчували туди-сюди, то це Меркулова должна була його охороняти, перевозити і так далі. А як це Меркулова? А так. Це ж вона спеціально, бачиш, спеціально вона, тільки що вона зайшла туди? Вона тільки це показувала, що зверніть, будь ласка, на це увагу. Ребята, ви проведіть експертизу, а як це Меркулова може охороняти майно, а якщо Меркулова там щось поламає, а потім буде казати, що це ці поламали. Пробачте, будь ласка, проводьте експертизу, майну пошкодили. Додала копію з Вайбера. Проводьте експертизу стану майна, а тоді Меркулова його забере. Меркулова ж не відмовляється забрати це майно, але проведіть експертизу, щоб потім не казали, що а, може Меркулова це поламала сама. А тепер хоче списати на того, хто вкрав це майно. На Дніпрорії. Ти чуєш мене? Меркулова. Так. Ліна, ти не чуєш про що? Чи що? Що? От те, що я тобі що сказав. Ну, от коли ставиться питання, знову ж таки, ти говориш про те, що все одно я не проти забрати вас. Це головне, але питання провести товарознавчу експертизу стосовно стану майна, технічного стану майна, яке вони пошкодили, тому що ми тільки по поверхневому огляду бачили, що воно пошкоджене, так? Як його зрізали, як його знімали, погнули, тісто м'яса, там і все інше, так? Тому
товарознавчої експертизи, ми його забираємо, щоб потім не сказали, що а, Меркулова його забрала, да? Це знову ж таки посадовий злочин фактично слідчий. Ти Меркулова забирає, а вона потім скаже, да ми тут ні під чому Меркулова забрала, може це не сама. Ну, Це ж тоді була Саєнка, так? Ну, так. Я до Саєнка зверталася з цим питанням, що туди, значить, дивися, він мені не відмовив і не дав, не те не все. Просто не відповів. І ми його забитіяли сюди. Саєн Дмитренко, я кажу, і на вас. Їй же клопотання до Саєнка. Так до Саєнка, до мене. Так клопотання ж не до Саєнка, клопотання до слідства. Так, да, о, перероблять до слідства клопотання, і вона відмовляє по всім. По всім. Написала мені, ти хочеш товара, ми там не знаєш, представляєш, вона робила запит на торгово-промислову палату, і у неї немає цих відповідей, нічого. Типа вона по телефону позвонила. Значить, дивись, піднімаєш реєстр судових експертиз і дивишся. І кажеш, шановні, пробачте, ось така установа робить. Це я повинна вказувати? Так, вона може трохи. Це я повинна вказувати. Піднімати реєстр судових експертиз. Повинна вказати номер експертизи по реєстру. Яка установа його проводить? Вони що, за рахом тут нас тримають, чи що? Може, і зараз. Так вона не знає, до розповідати. Я вас личі дії вже в 10-11 років виїжджу. А, ти до спектру? Своїм дядьком. Ейдік, а ти кривда там спецом криворожим? Не знаю. А що? Та ні, ну тереть можна з ким угодно. По разним вопросам. Кулачний боїць, спеціальний боїць. Це же не Матрякова, а воно буде платити на столу. Она подтверждает, да. Что она не предоставляет полноценный материал, который можно поставить. Да, она делает выбор, что то, что ей выгодно. Все. А подождите, а как же они там не любят? Сегодня Тимошенко там проводит симпозиум. Послухал, приблизительно такая самая, как газета Билецкого. Все погано, все. То вы кажете, что вы обидно. В экономике. Перш за все, в економіка базиса. Кажіть, що перше, зробимо це, приймемо такий акт. А, Петр Хадар. Та вже я це не вказав. А хто під псевдонімом Петр Хадар проводить, ти знаєш? Ні. У нас. Може, тот самий Ковш? Ну, що Пєрі Скриворожський. Ні, я не знаю. Може, Ковш? Пєрі Скриворожський, знаєш ще? Ну, печат, блоги. Петр Хадар. Ложа Перецкий Русский. Нашел кого спросить вообще. Бог сегодня. Перецкий Русский. Там они что-то там петляют. Кто петляет? Ну, эти перцы. Не трогай, как не так, как прокуратуру взяли. Не получится премию. Они на вас всю правду там написали. Про вас. Завалил дело с Петуниным и Скобаром. Що ракет не названював на всі телефони, як у вас там іде ви? Криво? Криво? Да. Криво. Криво? Криво в зеркалі, в прямому ефірі, в кривому зеркалі. Володя, знімаєш? Угу. Тобі Куліна голова там прямо. Там теж знімають. А? Все, що там буде. Там теж йде прямою. Все, що ви не скажете, ми це сказали. Ні, це не прямо. У тебе ні? А так все. Також чи зазнайомилась, хочу повідомити наступне, ваше дійсно. Скарга подавалася відносно всіх кримінальних проваджень, ознайомившись з матеріалами, які були надані
зі сторони слідчої, ми побачили, що фактично згідно з матеріалами вони не повні, не об'єктивні, надані лише вашу честь витяги з кожного кримінального провадження, якісь допити, нашого жодного клопотання, про які говорить скаржниця, слідча не додала до цих матеріалів. Не бачив, ну, це можливо на одне клопотання. Ваша честь, для розуміння кожного кримінального провадження, там близько до 3 томів таких приблизно аналогічних матеріалів справи, тому що ви знаєте. Розумієте, що скарга, я пишу вище, розумієте, що скарга може подаватися в рамках одного кримінального провадження. Ми не можемо об'єднувати всі кримінальні провадження і розглядати скарги. Тобто так. Слідчо в певному кримінальному провадженні. Так, але слідчо на підтвердження нашої позиції, тобто клопотання, тобто скарга подала скаржниця, підтверджує нашу позицію, надаючи виборочно по кожному кримінальному провадженню матеріали, які задовольняють лише тільки її. Яким чином ваша честь слідча недостовірну інформацію надає навіть судові, оскільки ми об'єктивно не можемо підтверджувати відповідні пункти своєї скарги відносно того кримінального провадження, така бездіяльність, відносно іншого, така бездіяльність. І ми просили суд звернути на це увагу, оскільки, ознайомившись з матеріалом кримінального провадження, там близько навіть 3, то там по три тома аналогічних томів, як лежить на столі матеріали справи. А суду вона чомусь не надає їх. Вона надає тільки виключення те, що є. Тобто не всі надала. Не всі ваші честь, не всі ваші. В ті обставини, які оскаржує особа, яка подала скаргу, тут ти не мав ще до них підтвердження, так? Ну, на дійсності, так, відбувається якесь недостовірне надання. Ми з цих матеріалів, які нам дала слідчі, можемо встановити? Не можемо ще. І якщо слідча не хоче надавати, ну, ми її насильно не можемо теж заставити. І вона суду чомусь недостовірно доводить наявність більшості матеріалів. Я пропоную так. Або ми розглядаємо скаргу в межах тих документів, які надала слідча. Так. Або ми витребуємо слідчі, вимог зазначити, що такі матеріали. Зрозуміло. Для того, що ви просите суду. Ваша честь, ми хочемо запропонувати судові для того, щоб затягнути розгляду даної скарги, не витребувати якісь додаткові там матеріали, просто допитати свідка, якого ми попередньо заявляли, я думаю, що він надасть, на мою думку, достатні дані і підтвердження, які, можливо, будуть для суду значені. Якщо повернемося до діючого КПК, то ми такі свідки, вони підтверджують обставини кримінального провадження. Я так розумію, що світу, який ви просите, що ми відмовили вже задоволені клопотання. Ви залишили поки що без змови. Ні, відмовили. Ми відмовили задоволені, оскільки воно передчасно. Свідок, який він є свідком кримінального провадження. Так я розумію? Так, є. Він підтверджує якісь обставини по кримінальному провадженню. Так, і? По зазначеній скарзі, що він може підтвердити? Ми зараз, чекаємо, відповідно до 307 статті, що може слідчий суддя робити після розгляду скарги. Задовольнити, стабілізувати певну дію, чинно, так? Яким чином показання свідки можуть вплинути на розгляд справи? Ми зараз керуємося документами. Є підстави для того, щоб визнати бездіяльність слідчого? Немає підстави. Розуміло? Так. Тому що ми в чинності допиті свідки поки що. Ми можемо розглядати зараз скаргу в межах тих заявлених вимог особи, яка подала скаргу. Чи ні? Ваша честь, ми можемо, але у разі допиту даного свідка, поясню вашу честь чому. Свідок, який ми просимо допитати, він являється безпосереднім керівником підприємства, при якому відкрите кримінальне провадження. Він достеменно володіє всіми обставинами, теж як відбувається відповідні слідчі дії стосовно, наприклад, того ж самого там, збереження майна, його викрадення, допиту чи не допиту там відповідних осіб, про які він теж неодноразово говорив свідку. Чому ваш чесно просимо допитати цього свідку? Оскільки слідча не надає достовірні повноцінні матеріали кримінальних проваджень, по яким подається скарга, то в такому випадку ми просто пропонуємо суду допитати і обмежитись тими матеріалами, які надала слідча, і допитом свідка. Все ваш час. Я зрозумів. Ви підтримуєте? Дякую. Так. Суд на місці ухвалив відмовити задоволений клопотань, оскільки допит свідка, зазначений випадок, він не обґрунтований. Його показання поки що я не бачу необхідності його показання для вирішення цієї справи. Розумієте?
Давайте тоді перейдемо до самої скарги. І до тих матеріалів, які, якщо ви не вважаєте, що ми вивчали інші матеріали, зробили запити в случаї 16, то ми будемо розглядати про межах тих матеріалів, які ви зробили. Добре? Чи ні? Ще чесно, дозвольте, але хвилинку погодити. Отже, в нас тоді буде клопотання стосовно того, якщо слідча ігнорує там визнаний суд, ми просимо повторно суд зобов'язати слідчу надати всі матеріали кримінальних проваджень, по яких подається фактично скарга. Всі. Давайте спочатку зупинимося на тих матеріалах проваджень, які визнаємо слідчі по одному кримінальному провадженню. Щодо одного кримінального провадження. Ми не можемо бачитись, тому що скарга подана по різним кримінальним провадженням. І фактично у нас немає можливості, ну я так вважаю, бачитись, оскільки по кожному кримінальному провадженню слідча додала витяг на підтвердження, що це існує таке кримінальне провадження. Далі якась постанова про протоколи допиту і все. А де останні клопотання, всі матеріали, які суд мав би знову оглянути, і фактично зробити належну оцінку. Зрозумійте, що ми, я як слідчий суддя, можу розбирати справу в межах одного кримінального провадження. Я не можу збирати всі провадження. І ви, якщо будете оскаржувати, всіх слідчих, то що всі провадження в одній буквалі зобов'язують їх вчинити певну дію, так? Як ви розумієте? Ваша честь, ми розкажемо на дії одного слідчого. По різним кримінальним провадженням. Так, і слідча на це погоджується, фактично надаючи частково матеріал по кожному кримінальному провадженню. Вона на це погоджується, але не з'являється. І не надає повноцінно всі матеріали для одного кримінальних проваджень, по яким підтримує. Так, я вас розумію. Давайте так, ми голосимо наперед. Ми визнаємо явку слідчу обов'язково, щоб вона нам надала всі матеріали провадження. І ми вже тоді визначимося, яке приміщу до якого провадження стосується скарги. Так? Так. Доцільно буде. Добре. Тоді на технічну перерву розглашення дати наступного судового засідання. Фактично просто ці справи, вони одного стосуються. Розумієте? Одної дії. Там викрадалося майно, одне і те саме. Чому і вони оскаржують дії по всіх кримінальних провадженнях? Бо вони стосуються однієї справи. Чому і слідча погоджується з цим, надає всі ці фактично докази. Але надає там, де вона щось зробила. Я вас попрошу, ви знайомиш справи, так? Будь ласка, підійдіть до секретаря, випишіть які справи, якщо ви знаєте. По поводу Международного банка развития, банка, службы,
отказывается от него. Да, это достаточно. Сейчас я вам перезвоню, я перезвоню. Человек экономист американский называется неоклассическим фашизмом. Ну, неоклассическим культурой. Так что у нас фактически сейчас разговор. Это экономична система, яка у нас є в Україні, це неокласична теорія. Або класична, ну, раніше це називалось класична економічна теорія. Це Маршал, домарська теорія. А вже Кейнс, він фактично державний сектенціанство, воно предполагає державне регулювання економікою. Ринковою. Я завжди державне регулювання ринковою економікою. А у нас державне регулювання зараз немає. Тому ми перейшли до тієї старої епохи накопичення капіталу, до тієї варварської системи, варварського ринку. Захоплення території. Це хлопотання. Так, хоча б всі номерати мене обрували, напишіть. Чи хлопотання, чи заява? Заява, хлопотання, пишіть. Пишіть, заява, заява, хлопотання. Пишіть, щоб ви вже... Заява і хлопотання – це одне часа. Я вас кровий же асоціанс. Не пройдет там, пройдет там. Слово, тільки слово, то прошу, прошу. Да, прошу, прошу, я прошу, дуже прошу, умоляю. Дуже прошу, падали на коліна, чому він б'ю? Навколішки. Пожалуйста. Розпластаю. На виноградниках отработаю. Пожалуйста. Слезно. Молю. Сжальтесь. Снимайте, да? Надо, конечно, снимай. Слезы. Слезы проходят. Поговорили помочь нет теперь закона, уже работает водой замуж за бизон. Потому что самое плохое, что кажется, мы кажем, что мы слушаем. Что гадится и не может. Все равно же в лоб держит полку все едино. Еще у них тут так. Еще работает помочь медали антиропа, потом держит бизон. Она захотела немного разбрать на свое внимание. Так, шановні, ми там вже прийняти не долучено. Ми там вже все ми написали клопотання.